Друзі, вітаю вас на сешені. Сьогодні ми будемо говорити про доволі для когось дивні, для когось страшенні теми, а теми смерті, потайбіччя, а особливо, коли її оспівують у творчості. Так, саме так. І у нас сьогодні представник гурту «Цвинтар», співзасновник та банджист Ерік, який розповість про формат гурту, про вектор розвитку та про сенси, які вкладаються у пісні. Вітаю тебе, Вітаю. Дякую, що долучився. Дуже радий. Зазвичай на сейшені перший блок – це як все почалося і так далі, і так далі. Я знаю, вже є ряд інтерв'ю з тобою, де ви, в принципі, всі ці питання вже обговорювали, і ваша фанбаза точно знає, як все у вас почалося. Але у мене є питання більш уточнене в цьому напрямку. Все рівно є якась ідея. Тобто не шаблонно, давай створимо гурт і будемо робити там свою музику. От що саме змусило об'єднати людей, які мали якийсь різний бекграунд? Загальна тема, чи, можливо, стиль музики. От що стало цим кроком, рушієм, що змусило вас створити гурт? Я спробую пояснити спочатку, і незважаючи на різний бекграунд, ми все ж таки зростали на єдиному культурному субстраті, і саме цей культурний субстрат дозволив нам об'єднатися і достатньо ефективно, як мені здається, у такий творчий колектив. Але сама ідея створити гурт, вона реально виникла спонтанно. Здається, це було поетапно, і якось в Бінго на концерті чи то Moonspell, чи то In Extremo ми з Сашею Кладбище зустрілися і пили пиво, вирішили такі жартома, давайте створимо гурт, який буде грати щось не дуже сумісне. Бо в ті роки це було десь, може, середина 2000-х. Я тоді ще не знав про Dark Country, про кантрі я знав тільки Джонні Кеш і Мерлі Хаггарда, тобто щось таке класичне. І ми там пили, жартували, що давай зробимо щось несумісне. Наприклад, гурт, який буде співати про Першу світову, і там буде людина, яка буде грати на духових інструментах. Бац, і через років 7-8 Кумар робить 19-14, тобто гурт про Першу світову. І якась така ідея культурного субстрату, вона десь існувала. Потім такі, давай створимо гурт, який буде грати там кантрі про мертвих ковбоїв. Фігня якась. І ми цю ідею відклали. А потім в мене було декілька музичних проєктів, я розвивався музично, дізнавався про нові жанри, нові стилі. Плюс завжди я був якось так на периферії фолк-сцени київської. Тобто я не грав, я слухав, і я знав, що відбувається взагалі в цьому контексті. І мені дуже подобався звук банджо завжди. І якось я здається, 13-му році, чи в 12-му, вирішив, треба взяти банджо і нарешті навчитися грати, бо гітару я кое-як освоїв, а банджо мені дуже завжди подобалось. І я купив банджо, почав сам вчитися на ньому грати, причому там є купа історій, як я йшов до цього, але йшов, де й прийшов. І потім, знову ж таки, випадково я цікавився всяким звучанням банджо в контексті різної музики, від бек-металу, до речі, є гурти, які використовують бек-метал, банджо в бек-металі. І я знайшов гурт 16 Horsepower Юджина Едвардса, послухав, мені дуже сподобалося їх звучання, просто максимально сподобалось. Я думаю, це цікаво. Я завжди був не тільки на периферії фолку, а й активно варився в готичному котлі. Думаю, треба об'єднати готику з фолком і зробити щось таке. І я покликав Дівара грати в гурт, ще Наталку, тоді ще не мою дружину, але вже мою дівчину. І ще там ряд людей. І ми створили першу варіацію «Цвинтаря», який під час репетиції взагалі повернув кудись не туди, і ми почали грати щось типу Стоунера, але з банджо. Тоді якраз була хвиля популярності Стоунера, друга чи третя в Україні. І ми грали, а потім до нас прийшла Саша. Цю історію, я думаю, всі знають, що вона попросилася запишіть для мене пісню, а потім якось ми записали, і вона в нас і залишилась, і тепер в нас вокалістка. Зайшла в гості і залишилась назавжди. Саме так. Я зрозумів. А от для тебе що саме головне в створенні пісні? Мелодія, звук зароджується першою чи текст пісні? Буває і так, і так. На перших порах створення гурту я писав багато текстів, і спочатку я писав тексти і потім придумував музику, але все ж таки за своїм музичним таким складом я мелодіст, тобто мені подобається придумувати мелодії і покращувати аранжування так, щоб все звучало мелодично. Тому зараз я більше сконцентрований на даному етапі розвитку, більше сконцентрований на написанні мелодій. Тому що музика звучить в голові, я її транслюю через руки в інструмент, щось в мене виходить, і потім ми це колективно допрацьовуємо. Тому що в нас
я думаю, повністю відсутні пісні, майже повністю відсутні пісні, які створив один з учасників повністю і текст, і музику. Тому що ми постійно щось допрацьовуємо разом. І достатньо часто, коли хтось з нас приносить якусь ідею, вона потім трансформується в щось абсолютно нестандартне. А от тоді питання: якщо у вас немає конкретно однієї людини, яка займається сонграйтерством і якимось там візуальним і також звучанням гурту, і кожен приносить якусь частинку себе в творчості, чи не робить це дисбаланс у загальному концепті гурту? Чи не виникає проблеми в тому, що є якась мішаніна чогось і немає якогось чіткого вектору? Я не впевнений, що ми саме цього намагаємося уникнути, бо в нас ніколи, мені здається, не виходило зробити якийсь такий неконсистентний мікс. Тому що, як я вже казав, ми співіснуємо в єдиному культурному субстраті і розуміємо, що доречно зробити, а що не зовсім доречно. І через те, що в нас в гурті демократія, і ми дуже прислуховуємося до думки одне одного, і інколи приймаємо рішення, наприклад, які можуть комусь не подобатись одному чи двом учасників, але колегіально ми все ж таки приймаємо якесь рішення, да? І розвиваємося в цьому напрямку. Я б сказав так, ми завжди задоволені тим, що в нас виходить, але для цього треба дуже добряче попрацювати. Все ж таки прийняття загальних сумісних рішень, воно може тормозити процес створення будь-якого контенту. Так, абсолютно так. У нас деякі пісні по 3-4 роки лежали, поки ми їх не брали в роботу, не переосмислювали по новій і не робили з них щось, що власне виходить. От така історія з піснею «Чоловік у чорному». Вона лежала в нас років 6. Зрозуміло. А от організаційні моменти самого гурту. У вас є людина, яка займається просуванням гурту і в такому напрямку? Чи ви повністю незалежний гурт від якогось лейблу або там, не знаю, продюсерського центру тощо? В нас кожен виконує якусь функцію в плані, в немузичному плані. Так. Яку він виконує найкраще. Тобто хтось краще переговорщик, хтось краще просуває контент, хтось краще створює контент, хтось краще пише промотексти. Наразі ми співпрацюємо з Fine Events. Вони нас колись покликали на фестиваль «Файне місто», і нам достатньо сильно сподобались їх підходи до організації, які дуже нам відлунюють, так сказати. Тобто нам дуже подобається з ними працювати. І тому зараз ми просто приймаємо їх пропозиції достатньо часто, і нам дуже подобається працювати з ними разом. Пройшовши уже шлях від створення гурту і довгий час реалізації своєї творчості, я так розумію, здебільшого як незалежний гурт, тобто не було якоїсь там фінансової подушки або інвестицій, вливання в гурт, просування гурту. Ми не кажемо за власні кошти, а от в такому масиві, як іноді там проштовхують якихось авторів та співаків. Наскільки, якщо так от споглядати, було складно? Тому що я зараз зроблю декілька уточнень. Уточнення номер 1. У вас доволі унікальний формат, але він не типовий для масовості. І я розумію, що, напевно, більшість майданчиків, як радіомайданчиків, які також є платформою для просування контенту, можливо, не дуже позитивно розглядали ваш контент для радіотрансляції. Другий момент – це все ж таки насищення менеджерів. І щоб пробитися, не маючи менеджера, в якихось моментах нереально самостійно стукати. От під цим уточненням бути незалежним гуртом, наскільки це складно, пройшовши ці всі етапи? Я скажу так, що майже всі з нас так чи інакше на тому етапі, коли ми почали просуватися самі, дійсно, в нас ніхто не вивав гроші, ми все робили самі, постійно працювали над цим. Так чи інакше, ми були чуть-чуть дотичні до медіа, тобто в когось з учасників гурту був досвід спілкування з видавництвами, з радіо, в когось, в мене з Діваром, у нас були гурти, в яких ми грали, тобто ми собі це уявляли, але ми не уявляли, наскільки це буде важко, наскільки це буде довго. Починалося все з того, що я буквально заходив в інтернет, виписував для підготовки для туру 150 клубів з усієї України і в холодну прозвонював ці клуби. Спілкувався з менеджерами, домовлявся, якось там комбінував і таке інше. Так само було з фестивалями на початкових етапах, так само було з якимись виданнями, які писали про музику і таке інше. Це, я б сказав, це важка робота, важка, виснажлива, і тут можна втратити віру в себе, або теж почати думати, що ти робиш щось не так, бо існує
як мені здається, хибна думка, що якщо сидіти вдома і дуже класно грати, навчитися прям ідеально грати, в якийсь момент буде чути стук у двері, відкриються двері, там буде продюсер з мішком денег, от, і він дасть ці гроші, і так артист стане великим артистом. Ну так не буває, може буває, але це не наша історія. Ми все робили самі, ми подавалися на якісь там. Ми подавалися на все, але на все та не на все. Бо в нас тоді вже був сформований свій стиль, свій світогляд. Ми хотіли бути незалежним гуртом, і ми хотіли грати те, що нам хочеться, там, де нам хочеться, і так, як нам хочеться. Тому ми відкидали багато дивних пропозицій, дивних фестивалів, там якихось корпоративів, такого всього. Навіть ми не писали на самому початку маніфест гурту «Цвинтар», що ми робимо, що ми не робимо. А от, до прикладу, якщо там дивиться на нас молоді артисти, які такі розпочинають свій шлях, що би ти міг порадити, з чого краще почати, і чого 100% не треба робити? Я завжди даю 2 поради. Перше, ніколи не грайте безкоштовно, якщо ви цього не хочете. І друге, не намагайтеся бути кимось іншим. Дуже часто, як мені здається, молоді гурти, вони знаходять якесь звучання, наприклад, там Iron Maiden, прості господи, і такі, будемо грати як Iron Maiden, і станемо Iron Maiden. Не станете, не вийде точно, прямо 100% не вийде. Тому якось мати якісь звукові орієнтири або концептуальні, там, ідеологічні, можливо, орієнтири. Це завжди класно, але не треба приміряти на себе іншу роль. І саме це створює унікальність, коли, мені здається, людина багато всього в себе вбирає, аналізує звучання інших гуртів, аналізує звучання тих гуртів, які цій людині дуже подобаються, і розуміє, як з цього аналізу зробити якісь висновки і зробити себе кращим, унікальним і не схожим ні на кого іншого. Тобто надихатися, аналізувати, сприймати інформацію, але не копіювати. Да. Створювати щось посерединці, в комбінації чогось. Головне не думати, що якщо робити так само, як робив хтось, вийде те саме, що вийшло в когось. Це факт. Так воно не працює. Окей, тоді питання наступне. За всю свою творчість. Чи розглядали ви моменти, варіанти приймати участь у конкурсах, як, умовно, там «Голос країни», майданчики, де велика кількість також артистів, навіть які вже мають там сформований там гурт або себе за якийсь період часу, все рівно йдуть на ці майданчики для того, щоб ще більше взяти охват потенційних слухачів. Я не знаю, у вас був такий досвід? В нас був короткий період, коли ми тільки починали, ми подавалися на конкурси по типу «Казан Music Battle», які ми несподівано для себе виграли. Потім був один з рок-фестивалів, який теж мав під собою конкурсне підґрунтя. Ми про це, до речі, не знали, і ми теж випадково його виграли чомусь. На початкових етапах ми брали участь у конкурсах, і тепер мені не здається це якоюсь гарною ідеєю. Якщо б я міг прокрутити час назад, я б, скоріш за все, участь у конкурсах не брав. Але це мій особистий досвід, мій особистий віжн. Комусь, наприклад, може це більше сподобатися, саме брати участь в конкурсах. Я не можу сказати, що це був якийсь треш, угар і ужас. Це, просто я не люблю змагатися аж настільки з різними гуртами. Тобто, коли на одній сцені там панк, хіп-хоп, дарк-кантрі і там пост-хардкор, важко вибрати переможця, тому що всі дуже різні і всі дуже класні. Це цікава думка. А саме в варіації просування, воно не дало якогось профіту? Чесно заявити кажучи, про себе на якусь ширшу аудиторію? Чесно кажучи, це просто був досвід саме з Козою в Тернополі і з тим великим фестивалем. Це був досвід, як пограти на іншому майданчику. Це, напевно, було круто, але це був такий етап нашого гурту, коли просування йшло не дуже швидко. І я не впевнений, що це нам дало багато якогось профіту. Але це було дуже класно і цікаво. Тоді нам сподобалось. Був, на жаль, в нашому житті такий етап, напевно, у більшості людей, де у нас була дуже сильно інтегрована російська мова. Це період зросійщення, який, на жаль, так швидко ми не можемо відкинути, і він торкнувся більшості людей. У вас також було присутнє в творчості російськомовні пісні, але не також і багато, наскільки я пам'ятаю, їх там невеличка кількість була. Питання наступне. Була така думка у більшості артистів, що на той період часу, особливо до повномасштабки,
не мати російськомовної пісні – це, по суті, поставити хрест на своїй кар'єрі. Багато хто микався в напрямок цього мови, тому що це давало ширшу аудиторію, ширше просування, або це було, як сказати, звично для поп-сцени або музичної сцени і так далі. От ви, коли створювали свій гурт, у вас все рівно концентровано було в іншому напрямку, ніж російська мова, тому що кількість творів була меншою у співвідношенні з іншими. Чи можете мені пояснити, чому так на той період часу? От якщо взяти, повернутися, щоб було трошки інший соціальний контекст. Ну, до 14-го року я був російськомовною людиною. Я навчався в російській школі, я розмовляв російською мовою в побуті. Але я не ставив собі ціллю якось циклитися на мові заради просування. Коли ми створювали тоді гурт, і я писав ці перші пісні, я навіть не задумувався, я думав, що цей гурт це буде там для 20, 30, 40 людей в клубі там послухати нас ввечері. І це не була якась ідея, що якщо буду співати російською мовою, я буду якось краще просуватися. Ні, ми хотіли бути таким суто нішевим інді-гуртом. Навіть, можливо, тоді такі були думки, що ми зіграємо пару концертів і на цьому все закінчиться. От. І тому це було просто зручний інструмент для того, щоб передати свій віжн, створити цей контекст гурту «Цвинтар», який був тоді. Тобто, оце причина. Після 2014 року, звичайно, все помінялося для мене особисто. І ми колегіально прийняли рішення повністю позбутися російської мови в піснях, або перекласти щось, що можна перекласти, або взагалі не співати те, що не перекладається. І це один з пунктів маніфесту «Цвинтаря», що ми не співаємо російською мовою. В напрямку просування, якщо взяти раніше, як було, я не сильно орієнтуюся в просуванні музичному, як от можна було там поставляти свої пісні до фінального слухача. Мої познання закінчуються на рівні медіа, радіо і так далі. Як раніше люди могли дізнатися про якісь там нових артистів або нові пісні. Нові майданчики, які з'явилися, там умовно Spotify, YouTube Music, вони дають можливість самостійно себе просувати і безпосередньо знайомити слухачів своєю творчістю. От наскільки стало простіше з цими платформами для незалежних артистів? Або чи є якісь такі камені, про які ми не знаємо, підводні або негативні? По-перше, звичайно, коли є можливість значно розширити свою аудиторію з рахунок прослуховувань на майданчиках, і це майже не потребує якогось там прям епічного, сильного вкладання сил, це дуже класно. З іншого боку, як співала Емілі Отем, The World of Full of Lovers, We Don't Need Anymore, тобто світ сповнений коханцями, нам більше не треба. Дуже багато людей роблять дуже багато музики, і у цьому океані можна просто загубити себе і загубити те, що тобі подобається. Або не знайти те, що тобі подобається. От, тому, з одного боку, просування через ці майданчики – це дуже класно, і це спосіб заявити про себе. З іншого боку, вас там просто можуть не знайти. Формування тем пісень. От чому про смерть, чому про потайбіччя, чому воно так вам відлунюється? От що в цьому спонукає ця тема? Ну, воно, якщо так подивитися, воно ж не дуже то взагалі про мрачну якусь смерть. Воно як такий данс макабр з елементами карнавала, оцього всього. Для людини природньо сміятися над речами, які її пугають. Це, власне, сміх і веселище – це спосіб побороти цей страх перед або фактом смерті, або перед потойбіччям, або перед невизначеністю, яка може настати. Тому це абсолютно, я не знаю, з часів давнього Риму, з середньовіччя, всі завжди сміялися над смертю, шуткували, жартували і перекручували її назовні. Тобто це саморефлексія на цю тему і зменшення страху перед цим? Я б не сказав, що це зменшення страху, бо я про це просто якось не думаю. Це стиль, це спосіб інтерпретувати якісь свої погляди саме в такий спосіб. Але вибір цієї теми, він ж теж непростий. Ви ж розумієте, що от з командою, коли ви обираєте такий шлях, він тернистий, складний, і не всі люди готові навіть в доволі веселому вайбі чути про якісь такі речі, які можуть лякати, або змусити задуматися і налякатися самої цієї ситуації, яка теоретично може відбуватися. До роботи з таким матеріалом нас дуже підготувало життя, тому що ми всі років 16 ходили на Gothic Party, і ми всі виросли з готичної тусовки. Саме розумієте, що для нас це дуже органічно. Зрозумів. Стосовно
подальших планів розвитку гурту. От як ти собі можеш уявити вектор розвитку? Я розумію, що зараз часи, коли планувати більш ніж на один день немає сенсу, але все рівно є бачення. Якщо на самому старті, коли ви заснували гурт, і ти казав, що там це з позиції декілька вечорів пограємо і на цьому розійдемося, то зараз ви пройшли шлях, коли ти сміливо можеш хоча б орієнтуватися, куди ми разом ідемо з гуртом. Ну, вже років, я думаю, 5 як ми плануємо наступний Хеллоуін через день після минулого. І незважаючи на те, що я і Дівуар, ми проходимо військову службу зараз, і через це в нас пріоритет це, власне, це не планування концертів, а це військова служба, і все може різко помінятися в будь-який момент. Тим не менше, ми все ж таки деякі плани закидуємо. В нас попереду аж 3 реліза, або 4 навіть, матеріалів, які можна буде послухати. Це тур «Потяг на південь», який почнеться наступного місяця. Це концерт у Львові достатньо великий. А потім подивимось. У нас є плани на літні фестивалі, на концерти в Києві. Тобто, в цілому ми такий драфт накидали. А як воно буде, ми подивимось далі. От якраз затронули тему концертів. Я не можу ж не пропустити цей момент. Це Геловінський концерт, який вже відбувався в Києві в Стереоплазі. Які у вас враження у команди? Як це пройшло? От ваш погляд, тому що зі сторони саме відвідувачів я знаю фідбек. Що сподобалось, що не сподобалось. І питання взагалі не до вас, там питання по бару було у людей, щоб бармени були повільні. Ось, от з вашої сторони, зі сцени, як воно це все пройшло? Я почну навіть не зі сцени, я почну з етапу підготовки. Це був дуже масштабний, амбіційний і незвичний для нас проєкт. Учасники гурту були дуже сильно залучені у створення як промо-матеріалів, так і декорацій. І занурені в це були дуже сильно, дуже глибоко. Але це дало свій ефект, і мені здається, це був абсолютно епічний концерт. Мені дуже сподобалось взагалі в Стереоплазі грати, мені дуже сподобалось співпрацювати з командами, які нам допомагали. У всьому абсолютно, від апарату до озвучування, до організації дрібниць, все було на найвищому рівні. Це абсолютно точно. Скажімо так, я граю в темних окулярах і не дуже бачу завжди, що там відбувається в залі майже. Але коли я побачив кількість людей, коли я побачив, що люди щасливі, що люди прийшли в чудових костюмах, що люди прямо в захваті, я теж просто максимально став в захваті. Я думаю, що це один з найкращих концертів за останні. Я думаю, один з найкращих, в трійці найкращих за всю історію гурту. А які ще були? Там дуже специфічно. Мені дуже сподобався колись концерт в Каділаку, який він відбувся всупереч скоріш, ніж все пішло добре. І я думаю, що це був один з львівських концертів на Fest Republic. От стосовно нішовості гурту і артиста, от ти фокусувався на цьому, що от ви починали і позиціонували себе як ніша, потім таки продовжується і хочете бути нішовим гуртом і артистом. Саме в музиці. От чому так? Чому ви не хочете виходити на більш ширшу аудиторію смаків? І можу додати просто уточнення, що побувавши у вас на останньому концерті Геловінському, я людина, яка не дотична до цього напрямку, мені сподобалися всі пісні. І це просто кажуть про те, що людина, яка навіть не входить в коло ваших фанатів або фанатів цього напрямку, все рівно буде 100% сприймати вашу музику. Ми намагаємося створювати якісну музику, і в нас достатньо, як мені здається, органічно змішані декілька стилів. Тобто ми вже не моногурт, який грає тільки там Dark Country, для людей, які слухають Dark Country. Якось у нас саме так вийшло. Я не знаю. Ми переросли нішовість, мені здається. Можливо, ми створили окремо свою нішу гурту «Цвинтар». Окей, от якраз окрема ніша гурту «Цвинтар». А хто є з колег, який теж в цю нішу підходить? Чи у нас на терені немає таких гуртів схожих? Є. Мені здається, якщо збирати фестиваль, то треба брати туди отакий, не те, що прям цвинтар-фестиваль, а фестиваль тих, хто там навколо цього всього, навіть не двіжухи, а цього вайбу такого. Це однозначно буде Саша Буль, це однозначно буде Спокута, це, скоріш за все, буде Параграф.
і, напевно, Сухий закон. Угу. Отакі гурти. То виходить, що у нас цей напрямок доволі популярний і широкий. І він взагалі не нішовий, якщо є більша кількість же гуртів, які в цьому напрямку. Якщо б це було не перспективно, я не думаю, щоб гурти так створювалися. Знову ж таки, якщо не брати просто ентузіазм, що ми створюємо там музику, яка нам відповідно подобається. Не всі витримують цього натиску, робити щось на ентузіазмі і не розуміючи, що в цьому є якийсь прогрес і розвиток. Навіть я промовчу за фінансову сторону цього дійства. От у вас були моменти, коли от ви вже були готові закривати гурт? І як ви їх змогли переосмислити і рухатися далі? Ну, таких моментів, щоб ми хотіли закрити гурт, у нас не було. Але як кожного колективу в нас були свої кризи. І ми ці кризи намагалися, по-перше, зважувати, да, тобто не робити з цього якісь гострі проблеми. По-друге, я вже казав, що ми всі питання вирішуємо колегіально, і ми такі люди, що для нас не проблема зібратися і просто проговорити те, що ми відчуваємо і те, що ми думаємо, порівняти ці думки з колегами і потім прийняти якесь рішення. Тобто у нас не було ситуації, коли людина казала, типу, ні, і от все я так вирішив або вирішила. Ми дуже прислуховуємося одне до одного, і мені здається, це дуже велика сила нашого гурту, нашого колективу саме. Тому що ми такі от гнучки одне до одного і прислуховуємося одне до одного завжди. Тобто, на твою думку, більшість криз, які можуть виникати в гурті, це просто неможливість знаходження компромісу і дослуховування до своїх колег? Я не знаю, бо я в інших гуртах я стикався з різними кризами, і ті, з якими я стикався, да, вони були, звичайно, пов'язані або з тим, що хтось там зірку зловив дуже сильно, або має безкомпромісну якусь думку, безапеляційну, і не хоче якось коригувати цю думку і підстраюватися, не підстраюватися, а просто співіснувати з іншими думками. Просто впертість. Впертість – це непогано, не завжди погано, скажімо так, але інколи безкомпромісність, вона не дає позитивного результату. Вона може дати результат якийсь тактичний, а стратегічно це буде провал. На твою думку, людині, яка тільки розпочинає свою кар'єру, уже зараз, ми не будемо брати минулі моменти, які могли впливати негативно чи позитивно, зараз більш кращий період часу для того, щоб заявити про себе, чи ні? Завжди кращий період часу, щоб заявити про себе. Автоматично, зразу відповідь. Так глянув на руку. А що написано так? Ні, в мене годинник тут. Зазвичай все рівно, у всіх трапляються якісь командні ситуації. Тим паче, коли оточує багато людей, а тим паче, коли така творча активність. От у гурта були якісь такі цікаві моменти, комічні моменти, які траплялися, от, коли ви їздили по концертам, по зустрічам, от щось, що ти можеш пригадати? Ну, зазвичай в кожному виїзді, та навіть на кожному концерті щось таке прикольне відбувається. Я запам'ятав дуже добру історію з фестивалю «Барокко» в місті Бар. Коли ми туди приїхали, нас зустріли організатори, ми почали домовлятися, куди нам іти, власне, а фестиваль, здається, там було чи 2 чи 3 сцени, і ми мали виступати на чомусь під назвою «Зелена сцена». Ми ж думаємо, що це або сцена зеленого кольору, або якась сцена в лісі, щось таке. Це виявилося просто такий майданчик посеред парку, посеред нічого, просто бетонний, такий невеличкий. І що цікаво, в нашому райдері тоді вже був достатньо непоганий апарат. Організатори нам цей апарат поставили. І відбувається наступне. Тобто ми посеред просто парку стоїмо на на бетонному майданчику, там стоять комбіки дуже круті. І ми починаємо грати концерт, ніхто нічого не розуміє, тому що просто повз проходять люди, якісь бабусі, діти, ми тут граємо цю всю мертвічину свою, і тут починається сильний дощ, цей апарат починає намокати і починається паніка. Ми бачимо, що в цьому парку стоять люди, які готують шашлики, якісь хот-доги, і під зонтиками туборг. От. Ми підходимо до них, перериваємо концерт, підбігаємо до них, кажемо, можна вас позичити один зонтик, бо в нас зараз комбіки погорять. Вони такі, так можна. Кажуть, ми беремо цей зонтик і під зонтиком туборг відіграємо концерт на зеленій сцені. Потім до нас прибігає організатор і каже, Боже, що ви тут робите? Ви мали бути не тут, а на іншій сцені, яка в іншому місці, чому вас тут поставили, ми не знаємо. І це було дуже смішно, якось по-дурному, але дуже весело. Нам сподобалося грати під зонтиком Туборг або Карлсберг, щось таке, під проливним дощем, коли з аудиторії діти і бабусі. Особиста якась історія поза цвинтарем є? Думаю, да, вона така, скоріше, філософська, але типова для мене. Свій перший в житті концерт я зіграв в місті Одеса з іншим гуртом.
дуже давно. І ми такі грали готику, таку мрачну. Дуже. Ми зіграли концерт, і після концерту пішли в готель і думали зробити щось дурне, що там роблять Rockstars, це ж перший концерт, рок-зірки. І ми вирішили викинути з вікна телевізор. І ця ідея нас дуже захопила, ми там жартома якось ха-ха, зараз викинемо телевізор, буде круто, є рок. І ми приходимо в готель, це Одеса, Мала Арнаутська вулиця, і, власне, готель знаходиться нижче рівня тротуару, тобто це мінус перший поверх. Тож ми взяли цей телевізор і просто отак от виставили його з вікна на тротуар і потім забрали назад. І це було навіть прикольніше, ніж просто фігнути його з вікна. Ну, зробили. Да. Відчув себе рок-зіркою? Відчув. Ти, до речі, казав постійно, є маніфест цвинтару, те, що ви ніколи не будете робити. А що саме? От є якісь такі чіткі пункти, які ви можете спокійно проговорити? Ми ніколи не будемо співати російською мовою, ми ніколи не будемо грати на сцені з гуртами, які толерують російську агресію і співають російською мовою. Ми не будемо грати на корпоративах. Якомога довше будемо намагатися, прям максимально якомога довше, намагатися залишатися незалежним гуртом. Угу. А от питання уточнення, а чому там корпоративи не розглядаєте? От це, в принципі, просто фінансова сторона підтримки гурту? Ну, фінансова сторона тут навпаки, скоріш позитивно, тому що на корпоративах зазвичай платять більше, ніж там на фестивалях і концертах. Просто в нас такий формат музики, який не передбачає те, що люди будуть під нас їсти. Чого? Ну, якось так от воно, мені здається. А взагалі запити такі були? Так, да, звичайно, були. Так, значить, є запити. Ні, а ми не хочемо грати корпоративи. Можливо, це поміняється, але наразі це якраз один з пунктів маніфесту цвинтаря. Стосовно співпраці з ігровою індустрією, і ми зараз не про твій бекграунд в розробках ігор, а саме як гурт, який прийняв участь у саунді гри Stalker. По-перше, як пройшла ця співпраця? Чи долучилося більш до вас аудиторії гравців, які почули ваші саунди? І взагалі, як тобі поєднання ігрової індустрії і музичної сцени? Тому що зараз більш-менш активно починають наші творці долучатися до озвучення відеоігр, але воно якось сировато. От твоя думка, наскільки ця колаборація її потрібно розглядати іншим артистам? Я б сказав так, що мені, по-перше, мені дуже сподобалася ідея, що ми взагалі будемо співпрацювати зі Сталкером. Я дуже люблю цю гру, і я був прям... Це було неочікувано і дуже приємно. По-друге, в нас в команді Сталкера є знайомі, які, власне, нас запросили. Комунікація і вся технічна сторона пройшла просто максимально класно. Мені дуже теж сподобалось. Дуже приємно було побігати по зоні, послухати самого себе. Потім прям клас. І ігри – це широченна абсолютна аудиторія, це просто цілий світ. І я дуже радий, що зараз українські гурти, українська музика починає лунати в українських і не тільки іграх. Це максимально круто. Я раджу всім музикантам, які там щось починають робити або не починають, а вже роблять, якось інтегруватися в цю сферу, бо це просто максимально круто. Ми відчули дуже відчутний буст після того, як ми вийшли в Сталкер. Тобто в цьому 100% є результативність? Абсолютно. А до речі, от в якій ігровій франшизі ти хотів би, щоб цвинтар теж звучав? Мені дуже подобається гра Blood West, і Hard West, і оцей весь West-West. Воно прямо мечиться. От Blood West мені дуже подобається гра, я проходив декілька разів її, DLC-шки всі, дуже класна гра. Для Hard West написали такий класний саундтрек, Hard West – це інша гра. Для Hard West написали інший саундтрек, настільки класно, що туди просто нічого додати, це максимально круто, я інколи слухаю цей саундтрек просто в плеєрі. Я думаю, що отакі франшизи. І плюс, я не знаю, якщо б хтось створив якийсь Grave панк, кантрі, самсінг, де ми б органічно прозвучали, я б тільки радий був взяти участь в такому проєкті. Бо в мене були достатньо дивні і дуже прикольні колаборації. Наприклад, я записував семпли банджо для хіп-хоп проєкту. Тобто, да. Мені дуже подобається, прям клас. А от створення пісень, тому що у вас є натхнення і є своя внутрішня якась там тема, яку ви створили, і створення комерційно під якийсь проект пісні. Це дві різні ніші.
Ви створювали саме комерційний якийсь сегмент? Був такий досвід? Коли от створюєте пісню на якийсь конкретний запит, але не ваш. Дивись, комерційний, як гурт, ми комерційного такого не робили чогось, тобто якогось джингу для реклами чи щось таке. Я робив окремо запис семплів банджо, які потім будуть використовуватися, купуватися, використовуватися там для створення електронної музики, для хіп-хопа. І ми робили пісню під запит для третьої штурмової в проєкті «Епоха», але це не комерційне, це навіть не знаю, як назвати, це дуже емоційно і це навіть духовно для нас було важливо зробити. Ми були дуже раді взяти участь в проєкті «Епоха». Пісня вийшла, як мені здається, дуже класною, дуже такою щемкою. «Золото і блакить». І оце класна колаборація, коли ми щось робили під запит із серії там «Долучіться до нашого проєкту». А можеш, будь ласка, розповісти більш детально про цей проєкт, який був? Це був проєкт «Епоха», його стартувала третя штурмова тоді ще бригада. Це було об'єднання декількох музикантів, декількох проєктів і гуртів, які робили кожен свій трек, свою пісню, присвячену третій штурмовій. І це була максимально класна колаборація. Нам дуже сподобалось як процес створення цієї пісні, процес запису цієї пісні, так і фестиваль «Епоха», який потім відбувся, і де ми зіграли вживу ці твори. В компанії з іншими музикантами, які брали участь в цьому проєкті. Дивись, Геловінський концерт у нас був, він тематичний. А новорічний буде? Різдвяний? Мені здається, цього року ми на Різдво не граємо, але я всіх запрошую подивитися в бік Йоль Невертеп. Це буде класний фестиваль, раджу зайти, це буде круто. О! Записали, запам'ятали. Фокусуючись тільки на один напрямок в музиці, чи був в тебе в такий момент, що ти хотів запустити інший напрямок? Тому що у вас, в принципі, є різний музичний бекграунд і вподобання, незважаючи на сформований стиль. Чи були думки, чи запустити паралельно, або зробити якийсь там спеціальний випуск альтернативного альбому для цвинтара з якимось цікавим іншим звучанням, не типовим звучанням? Так і так. По-перше, я дуже люблю всякий фолк, і в мене достатньо багато вдома цікавих фолк-інструментів, яких більше ні в кого нема. А які саме вибачте? Наприклад, дульцимер. От. І я би хотів зробити фолк-проєкт колись. І по-друге, я дуже люблю паверметал. Я б хотів пограти український паверметал. Я не знаю, чи знайдеться якийсь відгук слухачів, бо я не знаю, чи існує український паверметал, напевно, має існувати. Бо я дуже давно нічого про це не чув. Таке, знаєте, що про ельфів, драконів, оце все типу. Я хочу. Навіть вже є якісь ідеї, але я не знаю, чи колись я це зроблю. Ну, але якщо ідея зародилася десь там, в нас сфері, вона обов'язково з'явиться. Щодо звучання цвинтаря, в нас буде один з релізів наступних, дещо нетипове звучання. Але це ви вже почуєте далі. Да. Я так думаю, що задовго до інтерв'ю, вони трошки пізніше у нас виходять, а може після інтерв'ю. До речі, залишайте коментар, чи сподобалась вам і як вам зайшла нова пісня. Окей, а от саме музичний аспект. У вас дуже класна атмосферна музична складова. Вона не зменшує вокальні здібності гурту, молодці, але вона особисто для мене вище стоїть, ніж пісенна складова. Ви не розглядали варіант створити щось унікально, саме оркестрове, інструментальний якийсь такий напрямок, додатково для себе, а може спецвипуск саме акустичний? Ми про це не думали, але це цікава ідея, можливо, колись спробуємо, тому що, мені здається, ми до кінця потенціал наших інструментів ще не розкрили. І, наприклад, якщо говорити за банджо, на якому я граю, я зараз менше граю, власне, блюграс, типу стиль, який був з самого початку інтегрований в саунд-цвинтарі. Зараз я граю взагалі через процесор, там, різноманітними ефектами, скоріше більше як на соло-гітарі, частково. І так само можна було б поекспериментувати з звучанням гітари, тобто це все, можливо, колись ми до цього прийдемо. Наразі в нас вже є розпланована робота, і треба її закінчити. Це зрозуміло, там є план релізів, і зараз я це навалюю. Це в ящик. А от дивись, от у блогерів у нас часто буває колаборації, коли ми там взаємодіємо з іншими. Як розумію, у Артисів теж є колаборації музичні. Чи ви розглядали на майбутнє якісь там спільні проекти? Або чи є гурти,
де ти зараз можеш сказати, от ми були б не проти от, зробити щось, якісь творчі комбінації. І от, може, якраз людинка це побачить. Ну, ми спілкувалися з таким чудовим британським гуртом, як Tiger Lilies, і вони не проти співпрацювати. Достатньо несподівано, але прикольно. Ми товаришуємо чуть-чуть з гуртом Roam, і було б дуже цікаво з ними щось зробити, тому що я дуже люблю неофолк, і всі люблять неофолк в нас в гурті. От з Roam би я попрацював би просто залюбки. А з українських, ну, було б цікаво. Ми маємо пісню про кажанів, було б класно з кажанною щось зробити. В мене була така думка, коли на концерті у вас була на фоні дівчина. Я кажу, от можна було на фон поставити кажану. Да-да-да. Це наша подруга Фея, така біла кажаниця, це вона. Стосовно мерча, велика кількість артистів також запускають паралельно свій брендований мерч. У вас є лінійка брендована мерчу? Окрім тих, які були на концерті Аукціон, я пам'ятаю ці картини, які ви виставляли на продаж. От саме лінійка планується, є? От що в цьому? Та в нас навіть цілий магазин цього мерча є, і там дуже багато всього, тож заходьте щось, дивіться, там футболочки всякі, багато всього. І зараз, щоб ви розуміли, це не була спеціальна реклама, просто я не освічений, не знав, що є магазин мерчу. Більше того, ми зараз вже довго, і ще буде довго, але в процесі, ну бо це довго, створення трейдмарка «Цвинтар». І коли це буде зроблено, в нас, власне, буде торгова марка, ми будемо випускати свої товари. Стосовно ком'юніті, от ти кажеш, що у вас доволі така маленька ніша, і, відповідно, чим менша ніша, тим вона більш тісніше комунікує між собою. От як у вас проводиться спілкування з фанатами, з людьми, яким подобається ваша творчість? У вас більш тепла комунікація, можливо, є івенти, де поза своєю концертною діяльністю ви зустрічаєтесь. От яке ваше ком'юніті? Зазвичай ми дуже відкрито і тепло спілкуємось зі слухачами, як в мережі, так і до концертів і після концертів. Але інколи буває таке, що через щільний графік або через деякі інші аспекти організації концертів ми просто фізично не можемо цього зробити. Це може бути, наприклад, автограф-сесія на фестивалі, коли після виступу на фестивалі ми не зможемо поспілкуватися з усіма. Це може бути якийсь концерт в іншому місці, або пізно ввечері, коли нам треба їхати далі, або їхати по домах, і ми не можемо поспілкуватись. Або це може просто теж бути як великий концерт по типу Стереоплази, коли умови проведення шоу не передбачають спілкування з ком'юніті. Але ми зазвичай, я думаю, що всі знають, що ми дуже відкриті завжди для спілкування, без проблем, чудово поспілкуємось. А в чому є межа у спілкуванні з людьми, от поза контентом? Дивись, от блогери зазвичай мають якесь там розділення, наскільки близько вони можуть спілкуватися з глядачем, не порушуючи якісь там свої особисті кордони. От в формуванні спілкування з ком'юніті у вас є якийсь бар'єр, за який ви не переходите? Я б сказав, що люди здебільшого саме розуміють цей бар'єр і не переходять не переходять його, тому що в нас ком'юніті з адекватних людей дуже складається, і дуже рідко були якісь ексцеси неприємні. Я, наприклад, не дуже люблю, коли мене трогають, або там щось таке роблять, і ніхто не любить без дозволу, коли його трогають. Тому я думаю, тут проблеми виникають лише в єдиничних якихось випадках. Точечних випадках. Так. Тобто, в принципі, розуміючи ком'юніті, яке з повагою ставиться до вас як до артистів, і комунікація у вас адекватна, здрава виходить. Саме так. Супер, це дуже чудово. От реально, я можу сказати, що у вас чудове ком'юніті, тому що в інших напрямках буває цілком по-різному. І навіть в блогерській напрямку теж були такі випадки доволі агресивної комунікації, або яка переходить за межу. І от маючи таку сильну фан-базу, як у вас, я приємно здивований, що вона побудована на адекватності. Мені ще подобається в нашому ком'юніті те, що там збираються люди з абсолютно різних субкультур і абсолютно різних поглядів. Наприклад, може стояти людина там в фурі-костюмі, а рядом стояти лисий чоловік з різними там символами на ньому, з татуюваннями там з епохи вікінгів і таке інше. І ці персонажі, які у реальному житті на концерті, скоріш за все, просто би як мінімум не спілкувалися, а як максимум спілкувалися б достатньо
не позитивно, вони спокійнесенько собі стоять, слухають Цвинтар, співають наші пісні прямо разом. І це чудово. Цвинтар об'єднує. Всі там будемо. От я якраз це теж хотів сказати. Тут якраз адекватний момент, коли музика об'єднує і стирає ці от межі якихось непорозумінь. Що, друзі, можна сказати? Це доволі цікавий кейс. Я думаю, ви мене підтримуєте в плані того, що от вибудувати таке гарне ком'юніті, ви все рівно як артисти, так чи інакше своєю творчістю маєте вплив на людей. Як ви себе позиціонуєте, як ви комунікуєте, як ви можете реагувати на ті чи інші негативні ситуації, які могли відбуватися поруч з вами в вашій концертній діяльності. І багато що на це теж впливає. І це щитують ваші слухачі і розуміють, що ви на це могли б реагувати негативно, на ті дії, які вони могли б зробити негативні. І з повагою до вас і до вашої творчості вони, як мінімум, це не будуть робити. От я так собі це бачу. Ми поважаємо наших слухачів. І крім того, ще один з елементів маніфесту Цвинтаря – це «Stay cool, don't be an asshole». Оце прям в точку. Зробив висновок. Якщо так подумати, спробувати себе на Євробаченні. Ви пішли би на відбір? Нам неодноразово пропонували взяти участь в Євробаченні, і ми принципово відмовляємося від цього. Я можу пояснити нашу позицію. Цей конкурс влаштований по специфічному шаблону, і в цьому конкурсі завжди є ролі. І мені здається, що роль нашого гурту «Цвинтар», якби він потрапив на відбір від України, це роль фріків. Тобто фріків, над якими можна там посміятися, фріків, які репрезентують щось дивне, щось незвичне, але не те дивне і незвичне, що буде доступно для широкого загалу, для максимально широкого загалу. А просто, типу, як, якісь прикольні чувачки в шляпах, щось там співають про смерть, ха-ха-хі-хі і таке інше. І мені не подобається роль фріка, тому що я достатньо серйозно відношуся до того, що я роблю, і що наш гурт робить разом. Тому, крім того, мені не здається, що участь в Євробаченні, якщо вже ми кажемо про якусь там загальну відомість, вона дасть позитивну таку відомість, я не знаю, як сказати, позитивний імпакт на прослуховування, на щось таке. Так, ми можемо десь там промайнути на телебаченні, але це буде не той ефект, якого ми хотіли добитися своєю творчістю. Але, до прикладу, вихід на іноземний ринок пісенний ви розглядаєте для себе? Мені не здається, що в нас знайдеться багато людей, які будуть слухати Цвинтар саме як Цвинтар, як цілісний продукт, а не як гурт, ще один гурт з Східної Європи, який грає Dark Country. Тобто там достатньо велика своя сцена, і краще ніж американці, не думаю, що хтось зіграє кантрі. Тому ми можемо бути цікаві людям, які зараз наразі перебувають в Європі або в Штатах, українцям, або прям таким цінителям цього жанру. Я не думаю, що в нас буде якась серйозна аудиторія на Заході, хоча, можливо, це поміняється. Але якщо не спробувати, не будеш знати. Саме так. Ви ж, коли починали гурт, ви ж не розуміли, до чого це може прийти. Саме так. Тобто такий варіант ви не відкладаєте, все в процесі. Ми не відкладаємо більшість варіантів, крім самих стрьомних. Ми не кажемо про самі стрьомні варіанти, які можуть відбуватися. От скажи, будь ласка, які ще творчі напрямки або таланти є у вашого гурту, у кожного з учасників? Окрім того, що ви вмієте грати і співати. Я не буду казати за всіх. Крім музики, я займаюся історичним фехтуванням дуже давно. Брав участь у турнірах по фехтуванню на довгих мечах. Крім того, до того, як пішов служити в армію, я був розробником комп'ютерних ігор, я розробив декілька ігор. Зараз я військовий, це теж чудовий, дуже класний напрямок, всім рекомендую, всі там будемо, це класно. Дівар, тобто Єгор, він також прийшов з геймдева, і ми багато з ним працювали в компаніях і разом, і поспіль, і не поспіль. Крім того, він класний саунд-продюсер, в нього свої музикальні проекти, він і діджей, тобто він робить це дуже класно. Саша співає в хорі, Саша співає в гурті Фолкулака.
максимально класно займається всім. Наталка Ференц відомий перекладач. Вона перекладає з французької і англійської мови дуже класно. І Таш, яка нещодавно до нас долучилася, вона займається теж окремо музикою, в неї свої проекти. Тобто ми всі, крім музики, роботи і служби, займаємося чимось цікавим і прикольним. А от уточне питання, ти якраз сказав стосовно, що ти в армії Збройних сил України. Як поєднується зараз в тебе армія, концертна діяльність і творчість? Наскільки в тебе вдається це все поєднати і продовжувати реалізовувати? Поки що вдається. Я дуже вдячний моєму командуванню. У мене дуже класне командування. Я використовую частину своєї щорічної відпустки для того, щоб грати концерти. Власне, ще до того, як я пішов добровольцем, ми підтримували армію на хвилиночку з 2014 року. Тобто в 2014 році ми з Сашою зіграли вдвох концерт. Зібрали рекордні 5 тисяч гривень. Для 2014 року це було прям много. Весь цей час ми підтримували спочатку бійців АТО, а потім після початку вторгнення і до того, як я пішов служити, ми робили збори і підтримували Збройні Сили України. Ну, як мінімум, на останньому Головинському концерті ви проводили аукціони зі зборами на декілька, якщо не помиляюся. Так, це був ГУР, це був Немесіс із Сил безпілотних систем, і це була та частина сухопутних військ, в якій я проходжу службу. Ми зібрали 1 мільйон гривень. Так. При підтримці слухачів, аудиторії, фанів, і всі разом ви змогли зібрати цю неймовірну суму у підтримку армії, тому вдячні нашому війську за те, що захищають нас, але все рівно вдячний також кожному і кожній, хто допомагає війську і піклується про військо. Саме так. І таке пікантне питання. Я вперше його питаю саме в музичному напрямку, тому що воно піднімалося в художньому напрямку, в ігровому напрямку, але цей момент є присутній і в музичній сфері. Штучний інтелект. Він інтегрується не тільки в форматі створення вже картинок і так далі. Зараз з'явилися агрегатори, які створюють музику. Тут буде 2 питання. Перше питання, як взагалі ти ставишся до цього явища, яке з'явилося? Наскільки воно може бути конкурентним до творців музики, наскільки воно може негативно впливати на людей, які створюють самостійну музику? Багато хто використовує шиїшку як інструмент, зробити якийсь там промпт, отримати якийсь результат. Я, чесно кажучи, на даному етапі я такий шиєлудіт, тобто я створюю контент сам, я не користуюся шиї-інструментами для створення музики, текстів, мелодій і таке інше. Бо сильно воно дуже палиться, по-перше. По-друге, те, що ми називаємо штучним інтелектом, ще не може створювати такі. Там немає таких нейронних зв'язків, як в людській голові, як в мозку. І тому мені здається, на даному етапі, можливо, я помиляюсь, що створити прям щось класне, унікальне, таке вау, що прям зацепить в музиці і в текстах за допомогою ЩІ наразі нереально. Можливо, вже реально, але я якось звик сам, мені так просто більше подобається, мені так комфортно. А от чи є це загроза для артистів? Ні гадки немає. Можливо, я знаю точно, що з попередньої роботи, до служби я займався геймдевом, і там був цей момент, коли всі переживали, що шиїшка замінить художників. І дійсно, от я там дивлюсь інколи, що роблять мої колеги, дійсно багато артистів втратили роботу або перепрофілювалися з просто артиста в шиї-артиста. Як це з музикою? Чесно кажучи, це десь назовні моєї бульбашки, я не знаю. Цікавий факт. Я можу неправильно сказати, якщо не помиляюся, Timbaland, продюсер американський, він нещодавно запустив повністю шиїшну музику і шиїшну співачку, прям аватар, і презентує її як співачку, просуває її, альбоми робить і так далі. І там просто піднімається це питання, що от навіть в такій інтеграції, коли повністю робиться аватар, музика, голос, і це все преподноситься як якийсь там продукт комерційний, що це може нашкодити артистам, тому що якщо шиїшка зможе зробити унікальне поєднання або гарне поєднання, взявши всі алгоритми і спрогнозувавши, який тон голосу буде сприйматися краще, форма музики буде краще, що це от буде відсіювати також якихось більш-менш
досвідчених артистів, які ще не напрацювали свій голос, свій стиль і тощо. От в цьому є питання, чи є це загрозою. Бо тенденція така в цьому розвитку, вона зараз іде іноді здоровим шляхом. Спрогнозувати до чого прийде доволі складно. Ну, подивимось, я не знаю. А тепер особисте питання до тебе. Ти якраз сказав, що був долучений до розробки ігор, але тобі подобається грати в ігри? Ти геймер сам по собі? Я не те, що прям геймер, але я дуже люблю ігри. Так, десь годину в день я граю, якщо є така можливість. Єдине, що в мене вже наступив етап про деформацію, коли мені цікаво не тільки пограти, а ще й зрозуміти, як працює та чи інша механіка, як зроблена та чи інша анімація, чому саме так, на якому руші. Такий технічний невеличкий свіч є. Але я получаю задоволення від ігор, мені дуже А подобається. який напрямок і жанр? РПГ, звісно. Це має відлуння в твоїй музиці? Почнемо з того, що я займаюся рольовими іграми ще з класу 9-го. Починав я з комп'ютерних і настільних ігор, типу D&D і таке інше. І тому потім я займався рольовими іграми живої дії, тобто варпами, дуже багато. І тому змоделювати якусь ситуацію і потім створити з цього пісню для мене не дуже складно, і це одна з позитивних сторін мого підходу до створення музики. В мене дуже багато уяви, і мені легко уявити собі якусь ситуацію і потім пронести це в вірші. Що найбільше дає тобі натхнення у створенні музики або текстів? Це, можливо, кіно, це, можливо, інша музика, яка просто дала хвилю емоцій, чи навіть якісь картинки. От що зазвичай стимулює тебе і дає натхнення? Література. Я дуже багато читаю, і крім того, що я дуже ціную творчість автора як такову, мені дуже подобається потім придумувати, типу, як продовження якісь історії. Не те, що я пишу фанфіки, я знаю людей, які пишуть, і це не я. Мені дуже подобається якось візуалізувати собі в голові це, що відбувається з героями, якісь ситуації, додавати для себе елементи, яких не було в першоджерелі, і таке інше. А чи є твір, до якого ти постійно повертаєшся? От саме в літературі, як не знаю, своя особиста моральна біблія, до якої ти повертаєшся, і вона постійно якось тебе... Я багато читаю, і є книги, які я перечитую раз на рік. Я думаю, причому це і фантастика, фентезі, і не тільки. Мені дуже подобається Терор Сімонса, мені дуже подобається Дюна. Що ще згадати? Мені подобається Швейк. Тобто в мене дуже широкий рейндж всього, що я люблю. І саме книги мене надихають. А тепер давай так, якщо зробити висновок всього, що ми казали, і, можливо, не сказали, до прикладу, дивляться тебе потенційні гурти, які тільки починають свій шлях. І у них є все рівно запит на те, поділіться досвідом, або що нам робити, а чого не робити. Коротко, звернувшись до них, що б ти сказав? По-перше, не бійтеся питати і не бійтеся пробувати щось нове. Дуже багато всього відбувається саме так, як воно відбувається, через те, що хтось не побоявся поставити запитання, створив якийсь горизонтальний зв'язок і через це досягнув своєї мети. І будьте собою. Це гарний приклад, тому що, як на мене, цвинтар – це показник, коли люди не бояться бути собою. І проявляти свою творчість, своє бачення, не змінюючи під запит, можливо, де це буде комфортно, простіше підлаштовуватися. Це складний шлях, це тернистий шлях. І навіть ти небагато зараз розповів про те, які етапи ви проходили, але я розумію, що це доволі було складно. І як мінімум у вас, на жаль, була втрата в команді, і вона теж дала наслідки на розвиток гурту. І ці етапи не кожен може спокійно пройти. Єдине, що можу сказати, ви молодці, що ви тримаєтеся разом, продовжуєте творити свою справу, продовжуєте творити свою музику і надихати інших людей. Дякую. У нас, як завжди, в сешені є традиція, я дарую подаруночок на згадку про нашу розмову, щоб коли ти будеш дивитися на цей предмет, можливо, згадав мене нормально, можливо, ні, в залежності, що я тут наляпаю язиком, це вже таке Дуже діло. цікаво. Я не завжди вмію вибирати подарунки, одразу кажу. Це може бути банально, а може не в тему. Я сподіваюся, що хоча б більш-менш в тему. Це ось така чашечка. О, яка краса, клас. Джек Скелетон. Це ж Джек. Так. Клас, чудово, дуже дякую. Оце мені дуже подобається, я обожнюю Бартона. Хоч ти вдогадав. Дякую.
Ще раз тобі дякую. Друзі, чекаємо, до речі, на реліз нових пісень, які вже були озвучені на концерті, який у нас був Геловінський. Я з нетерпінням чекаю, що цікаво ви підготували. Якщо ви починаєте тільки свій шлях, саме головне, напевно, не боятися зробити перший крок, навіть якщо він може призвести до чогось негативного. Треба цей шлях пройти. Розвиток все рівно буде. На досвіді наших гостей ви завжди можете підчерпнути, що головне не боятися, головне робити, щось робити, незважаючи на перепони або страх, який може у вас з'явитися. Залишайте обов'язково ваш коментар стосовно, що ви думаєте про це інтерв'ю, про цю розмову. Пишіть обов'язково цьомчики-бомчики Еріку в коментарях. І ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!